все. Ви знаєте, як звуть губернатора Одеської області? Ні, не знаю. Новий, по-моєму, Олексій, сняли вже вчора, або коли, да? Що? Губернатора як звуть Одеської області? Хуй знаєте. Кого? Губернатора. Якого? Не знаю. А ви звідки? Ми з Вінницької області. А як вашого губернатора звуть? Ой, ми ще і не... Ой. Ми ще і не в Вінницькій області, ми там проїздили. Його уволили, я не пам'ятаю фамілію, але його уволили. Максим Степанко. Ми не знаємо його. Ми знаємо свого любимого Труханова. Ти хто такий Максим Степанов? Максим Степанов, губернатор Одеської області. Не знаєте? English. Максим Степанов. I don't know, man. Губернатор? Если говорить о губернаторе Максиме Степанове, то он уже уволен, поэтому это уже бывший губернатор. Зараз питаємо у скінхедів. Хлопці, знаєте, хто такий Максим Степанов? Ні. Yeah. Взагалі не знаєте? А губернатор Одеської області знаєте? Я пам'ятаю, коли Гурміс ще був. Максим Степанов. Ні. Хочете фото покажу? Хто ця людина? А Бог його знає. Перший раз бачу. А ви з Одеси? Ні. А звідки, якщо не секрет? Вінницька область. А знаєте, як звуть вашого губернатора? Ні. Хто це? Ні. Серйозно, ви не знаєте, хто це? Це ж наш мер. Ні. Вкрав мене гаманець, я хочу дізнатись, може хтось бачив його? Я не знаю таку людину. Я жартую, це не Геннадій. Труханов, це... можливо, у вас є варіанти? Губернатор. Він мій теска. Бачите, у мене бейджик там. Максим, мабуть. Так, його звуть Максим. А фамілія, прізвище? Труханов. Саакашвілі був, пам'ятаю. Та був, та як то кажуть. Та й канув кудись. Ми з Харкова. З Харкова? А як звуть вашого губернатора? Губернатор у нас жінка губернатор. Світлічна. Так хто? Світлічна. Не знаєте цю людину? Не знаю. А вона вас знає, напевно. Ви дуже схожі на людину, яку от ми тут на фото бачите. Дякуємо, хлопцю. Як ви гадаєте, хто це? Пишу. Степанов. Реально схожі. А, губернатор. Губернатор, це наш губернатор, так. Знайомтесь, Максим Степанов, а вас як звуть? Ольга. Дуже приємно, Оля. Дякую, гарного дня. Редакція.